але якби ще солярка дешевша була, то було б ще ідеально. Водій Олександр вже не один рік возить ковальчан громадським транспортом. Каже, останнім часом доводилося працювати собі у збиток, адже у тариф 7 гривень для дорослих і 4 для студентів була закладена вартість пального по 28 гривень. Нині ж воно вдвічі зросло у ціні, тому здорожчання квитків було вже давно необхідністю. Собівартості я не знаю, скільки треба було, щоб нормальні зарплати були і нормально машину обслуговувати, щоб щось зробити. Якщо стаєш на ремонт, саме мінімальне треба 7-8 тисяч. Це таки по мілочах щось в машині зробити. Нині ж для дорослих проїзд вартує 10 гривень, а для студентів та учнів – 6. Привізники кажуть, високим заробіткам такий тариф не сприятиме, втім дасть можливість, як то кажуть, триматися на плаву. Це якби на сьогоднішній день чуть-чуть нас підтримує, тому що, самі розумієте, паливо, яке стало в 2 рази, а то й більше, запчастини, шини, мастило, масло. Ну, все прив'язано до долара, наскільки я розумію, і, відповідно, це дуже дорого коштує. Та є інша проблема, діляться водії. Після здорожчання квитків пасажирів у маршрутках стало ще менше. Людей поменшало. Все. Видно, не знаю, де люди подівалися, але не їздять зараз тільки. Видно, що і по городі менше. Навіть на базарі глянути, видно, що людей менше. Самі ж ковальчани кажуть, причину здорожчання квитків розуміють. А який бензин дорогий? А як їм їздити? А запчастини які? З розумінням, ну чого ж не з розумінням? Тож подивіться, які ціни на паливо, без паливо. Тож і хлопцям треба за щось їздити. Та як є альтернатива, то зайвий раз у маршрутку не сядуть. Більше того, для пенсіонерів у місті діє соціальний транспорт. 3 маршрути. Типу на різні напрямки? На різні напрямки. Ну, з вокзалу 27 і 19. Ну, от пішов, бачите, який повний битком набитий. Хто з дачі, хто з ринку. Роботу цих автобусів фінансують з міського бюджету. Цими маршрутками пенсіонери та інші пільговики можуть їздити безкоштовно. І для них, розповідають, це справжній порятунок, бо ж забезпечувати свої потреби стає дедалі складніше. Вон купили лікарство на 800 гривень. Все дорого. Що зробиш? Помідори йти слухати 50-60 гривень. Ужас. Не втрачають надії на покращення й перевізники. Стає краще в тому розумінні, що паливо хоча б появилося. Ну, є вже паливо, ми не ходимо, ми його не шукаємо. От. І якби і кошти появилися вже, ну як, появляються. Автобуси ж обіцяють вчасно обслуговувати, тримати в порядку. І головне, кажуть водії, новий тариф не збитковий, тож транспорт працюватиме безперебійно. І заборгувань по зарплаті, сподіваються, не буде. Олександра Турчин та Олександра Шворак – юні веслувальниці з Коваля. Нещодавно спортсменка брала участь у всеукраїнських змаганнях, що відбувалися у Добротворі Львівської області. Туди з'їхалися 250 учасників з різних куточків України. 20 команд, там з Миколаєва були учасники, з Дніпра, з Вінниці, з Херсона так само. Ну, багато є дітки, які повиїжджали з окупованих територій, займаються. Західний весь регіон був. Наші ж дівчата, Олександра Турчини і Олександра Шворак, вони якби зараз одні з лідерів в своїй віковій категорії 2006-2007 років народження. І ну, вони підтвердили цей статус. Дівчата долали різні дистанції в каної і повернулися з хорошими здобутками. Ми йшли разом з Сашою двійку, 500 метрів, ми були першими, і я йшла одиночку, 200 метрів, була другою. Я не скажу, що нам дуже важко було, ми собі стали, старту ми були зразу першими, і ми собі не спіша, щоб доїхати до фінішу, щоб все було добре. Не сильно скажу, що ми втомилися, собі стали, відпрацювали і все. Важче далася, каже спортсменка, дистанція 200 метрів. Дівчина бажала кращого результату, але втішена і другому місцю. До слова, діляться веслувальниці, незважаючи на напружену ситуацію в країні і значно меншу кількість змагань, спортсменки постійно стараються тримати себе у формі. Кожного дня по 2 тренування. Зазвичай тренування як проводиться нелегко. Працюємо, завжди працюємо. Спочатку ми йдемо на воду, потім в нас або спортзал, може пробігтись крос. Отак от.
Завдяки перемозі у всеукраїнських змаганнях дівчата отримали перепустку у склад збірної команди України і вже невдовзі поїдуть в Словаччину. Там у Братиславі в середині вересня відбудеться чемпіонат світу серед підлітків 15-17 років. Моїй злості немає меж, я вам чесно говорю, за це все, що вони роблять. Богдан Ковальчук не стримує емоцій. Росія, переконаний, сповна заплатить за всі кровопролиття. Нині чоловік у рідному Ковалі реабілітується після поранення. Та за незалежність України він бореться ще з 2014 року. Розповідає, як тільки усе почалося, не міг бути осторонь і пішов воювати разом з хлопцями. Пробув рік на передовій, і дружина повідомила радісну звістку. Вагітна третім малям. Тож за рік повернувся, але довго сидіти вдома не зміг. У 16-му році я пішов на контракт. Похрестили сина, відпустив мене мій командир батальйону. Я поїхав похрестив, три дня там він мені дав і поїхав назад. І ми потім виїхали з полігону прямо в сектор. Трішечки там я набрався досвіду. 16-18 я звільнився. Зробив маленьку паузу, бо вже дружина каже, що тяжко. Та й самому вже трошечки батарейки підсіли. Після війни, каже військовий, вкрай складно було адаптуватися до звичайного цивільного життя. Та й душа завжди була з хлопцями на передовій. Втім, чоловік розумів, що треба підтримувати сім'ю і діток ставити на ноги. Тож подався на заробітки. Тільки от з голови не йшла одна й та ж думка. Який взагалі смисл в тому, що я от ті євреї заробляю, да, там якісь там єврики, а хлопці молоді вмирають. Ну, думаю, ще піду трошечки, може, якісь пользи принесу, яких пару кацапів піджарим там. Щось ворона трошки ним зробимо. Тож Богдан Ковальчук знову пішов на контракт. Війна, каже, набула вже іншого характеру. Та й люди багато чого почали рівняти в грошовому еквіваленті. Ну, бабки рулять, не будемо це скривати. Я надію, що ця війна вичистить таких великих командирів. Вони або вони проснуться і почнуть займатися тим, на що вони вчилися. У 21-му році чоловік повернувся додому, надумав з військовою справою покінчити. Захотілося вже бути сім'єю і жити звичайним буденним життям. Знову домовився за роботу і в березні мав уже взятися за справу. Аж тут лютий розставив усі крапки над «і». У мене 19 лютого день народження мого атошника малого. І вже от москалюка, бачу, точить ножі. І я гадав, що буде, ну як гадав, я вже 20-го числа спакував рюкзачок свій маленький, своїми цяцьками різними. Їх небагато, бо я їх пороздавав, вже думав, все, з війною стоп. 24 лютого дружина розбудила військового і повідомила, що почалося повномасштабне вторгнення Росії. Тож чоловік дав настанови сім'ї, а сам взяв речі і знову на фронт. Цього разу доля звела його з Волинською, 14-ї МБР імені князя Романа Великого. Боронили наші землі, розповідає Богдан Ковальчук, що було сил. Недооцінювати ворога, каже, не можна. У них є доволі непогані якісь радіостанції, до яких шифр підібрати дуже складно нашим шифровщикам. Користуються вони, як вибивали, ну, вибивали їхніх, з їхніх позицій, користуються вони тапіками, в них натягнуто провод, там 5 кілометрів проводу, вони на цьому не економлять. Це дуже доречно, дуже ефективно. У травні цього року захисники були в Запорізькій області. Війна нині, каже, дуже жорстока. І противник ні з ким не панькається. Одного дня наші хлопці пішли в наступ, щоб вибити ворога з позицій. Ми вибили їх з тієї лінії, з якої вони нас кошмарили. Вони зайняли свою другу лінію, я так розумію. Запасна лінія все одно є. От. І ми там зайняли оборону на їхніх позиціях. Цей час, що ми там тримали 3-4 дня чи 5 днів, я вже не пам'ятаю точно, не буду це. От, ми купали, облаштовували позицію, але це все було під обстрілами артилерії, танків, БМП, снайперів. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Були ділиться і 200-ті, і 300-ті. Найбільшого удару завдавала ворожа БМП-3. Швидка і дуже маневрена. Саме від неї було найбільше втрат – і техніки, і людських. Любим способом цю курву хотілося просто спалити.
Аж тут хлопці знову передали, що російська БМП зайняла бойову позицію за кілька сотень метрів. Підбігає до протитанкістів, каже: «Хлопаки, стоїть Малиха, треба працювати». Вони кажуть: «Де, не бачу». Тож боєць взяв бінокль і підбіг до акації за кілька метрів, щоб скоригувати ціль. Піднімає бінокль, щоб глянути, і в цю секунду чую очередь з пушки тридцятки, там є встроєна така пушка тридцятка місце з пушкою соткою. За словами чоловіка, у тіло впивались і осколки, і шматки дерева. Це отак, отак щолк, це трит, там оце там 5-10 куль він випустив. І як я падав в окоп, я все-таки думав, що це все так швидко трапилось, що я падав в окоп, я все-таки подумав, що відпрацювали по тих протитанкістах, тому що там хлопці біля мене за 50 метрів. Вже як відчув, що мені пече правий бік дуже сильно, все пече, ну ті осколки ж вони, я зараз вже згадую, вони ж то гарячі. Врятував військового невеликий рів поблизу, з якого мали зробити окоп. Адже черга продовжувалася, вочевидь, каже, його хотіли буквально розірвати на шматки. Ну я кров'ю стікаю, кажу, ну в мене шок, я там бочина тече, нога тече. Так, вроді, артерія не бризгає. Коли ворога злякали, чоловік поранений доповз до побратимів, і там же йому надали першу допомогу. Бійцю фактично пошматувало один бік. Воно так легенько, такі черкунчики пішли. Осколки і залишки дерев донині витягують з ран. Попереду у нього реабілітація, та довго засиджуватись вдома воїн не збирається. Треба, каже, повертатися, смажити орків і швиденько виганяти їх з наших земель. А перемога, не сумнівається, обов'язково буде за нами.